27 серпня о 9:50 на пульт зв'язку Смілянської служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу за адресою вулиці Капітана Береста. На місце виклику було направлено черговий караул 12-ї державної пожежно-рятувальної частини управління ДСНС України у Черкаській області. По прибуттю рятувальниками встановлено, що горять дрова на відкритій території приватного домоволодіння. Пожежу локалізовано о 10:10, а за 20 хвилин повністю ліквідовано. На місці події працювала одна автоцистерна та 4 чоловіка особового складу. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем.